В Госпогранслужбе Украины новый руководитель. Им стал Петр Цигикал, занимавший до этого пост директора Департамента оперативной работы погранслужбы. Его предшественник Виктор Назаренко, который 3 года возглавлял ведомство, сегодня написал рапорт об отставке по состоянию здоровья. Напомню, прошлой пятницу он потерял сознание во время выступления президента Беларуси на его встрече с Петром Порошенко. После этого Назаренко несколько дней провел в реанимации. От государственных дел Назаренко не отойдет. Петр Порошенко назначил его своим советником и повысил в звании. Виктор Назаренко стал генералом армии. Здоровье и нездоровье. Мы маємо це враховувати. Мною було прийнято рішення задовільнити рапорт. Одночасно я підписав указ про призначення, про звільнення з посади голови служби і призначення генерала Назаренка своїм радником. Саме головне, що цю довіру мені показав, виявив президент України. Я вважаю, що за всю багатовікову історію, яку має Україна, реальну незалежність, вона має вперше оті останні 3 роки. Ви смотрите подробності і далі в нашій програмі.